В ефірі інформаційна програма «Час». Пропоную дізнатися найголовніші новини 12 лютого. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні говоримо про таке. Транспортна криза, страйк перевізників. Вирішували сесія міської ради. Обговорили подвійне громадянство. Ваша енергобезпека – небезпечні подовжувачі. Інформаційний блок починаємо з новин зі Сходу. Протягом минулої доби проросійські бойовики 5 разів обстріляли українські позиції на Донбасі. І це напередодні мирних переговорів у Мінську. На щастя, серед українських захисників обійшлося без втрат. Для своїх вогневих провокацій окупанти використовували міномети калібру 120, а також гранатомети різних систем та стрілецьку зброю, повідомляє штаб операції об'єднаних сил. Стихли обстріли ближче до ночі. Україна перегляне угоду про асоціацію з ЄС у 2021 році. Торговельну частину угоди про асоціацію з Європейським Союзом потрібно переглянути, щоб у 2021 році підписати оновлений документ. Адже економіка України повинна рухатися далі до зближення з європейською. Про це говорили прем'єр-міністр України Олексій Гончарук та комісар ЄС із питань європейської політики, сусідства і розширення Олівер Вергії. Спільний брифінг яких відбувся 11 лютого. То в Києві. Безпосередньо у 2020 році між Україною та ЄС планують підписати угоду про відкрите небо. Спільний авіапростір – це дозволить ефективніше та безпечніше здійснювати авіаперельоти. Про наростаючі кризові явища в галузі міжнародних автоперевезень йдеться не перший день. Нині ж стартував всеукраїнський протест, вимагаємо забезпечити прозорість процедури видачі та використання дозволів. Долучилися до нього і на Закарпатті. По всій Україні сьогодні проходить акція протесту міжнародних автоперевізників. Долучилися до протесту і на Закарпатті. Близько 30 вантажівок у знак підтримки акції вирушили колоною з Мукачева до Чопа. Водії вимагають від влади збільшити кількість дозволів на транспортні перевезення за кордон. Передумовою всеукраїнської акції стало запровадження із 1 січня 2020 року електронного бронювання дозволів, що фактично паралізувало роботу міжнародних автоперевізників. Ми всеукраїнським страйком в першу чергу вимагаємо право на працю згідно Конституції. Першим ділом. Другим ділом хочемо, щоб чітко і прозоро було видача дозволів, квотування дозволів було на цілий рік з пакетною видачею поквартально для всіх перевізників, для всього рівня, від великих до малих, щоб ніхто не страдав, в електронному виді, а не так, як зробило зараз Міністерство транспорту. І негайне відмінення бронювання, яке Міністерство ввело, навіть з нами, не посовітувавши, на початку, тобто в кінці грудня. Придумали систему бронювання, яка практично не працює. У нас половина машин простоює у парках, вони не можуть нікуди поїхати, і нас ніхто не чує. Єдиною колоною з прапорами, на яких гасла із закликом до влади припинити знищення українського автоперевізника, водії та підприємці намагаються привернути увагу чиновників. Зараз чиновники зігнали наших водіїв, які стоять по 2-3 доби за дозволами, як стойло, як коров зігнали, і люди мучаються, замість того, щоб побути разом із сім'ями і або зробити роботу, яку ми плануємо собі. Щоб здати дозвіл, то теж є проблема, тому що треба вистояти чергу. А я приїхав з рейсу, вже уставший, хочеться додому. Вже, як кажуть, і постиратися, і помитися, а тобі треба там більше півдня простояти, щоб отримати той дозвіл. Автоперевізники рекомендують видавати дозволи за європейським алгоритмом. Кругом нас країни – Словакія, Польща, Росія, Угорщина – всі країни, всі працюють по одній схемі, видають дозволи, потім машини їдуть, під них завантажуються. У нас же все по своєму, по українському, і ми далі придумовуємо свій велосипед. У нас водій має піти у ПВД, відстояти там чергу, купити собі дозвіл, і потім він має після цього ще кудись поїхати. Після він має вернутися в ПВД, стати в чергу знову, здати цей дозвіл,
і потім піти завантажитися і знову чергу. Водій два рази йде в чергу ПВД для того, щоб зробити одне перевезення. Нагадаємо, акція проходить по всій Україні. Епіцентр протесту розвивається у Києві, де під Кабінетом міністрів зібрались автоперевізники. Якою буде реакція влади та коли ж і в чию користь вирішиться проблема, дивіться у наступних випусках. Несприятливі погодні умови, які супроводжувалися на Закарпатті значною кількістю опадів та сильним вітром, призвели до виникнення непередбачуваних ситуацій. У зв'язку з цим рятувальникам довелося допомагати населенню та іншим службам життєзабезпечення відновлювати нормальні умови життя закарпатців. Так, впродовж 11 лютого через вітер відбулось знеструмлення ряду населених пунктів на території трьох районів області, 11 повністю в Мукачівському та трьох частково в Міжгірському і одного в Тячівському районах. А в Мукачеві внаслідок сильних поривів вітру впала опора вуличного освітлення на мості по вулиці Садовій та шляхопроводі по вулиці Бергівській об'їзній. Наразі їх демонтовано. Також впродовж минулої доби підрозділи ДСНС області надавали допомогу водіям в буксируванні 12 транспортних засобів, які не могли самостійно рухатися гірськими перевалами Воловецького та Рахівського районів. Цими днями на нашому телеграм-каналі ми повідомляли про аварійний стан елементів покрівлі даху на Мукачівському міськвідділку поліції. На кадрах, які ви зараз бачите, видно, як вітер піднімає бляху і в будь-який момент небезпечний металевий лист може полетіти на перехожих. І вже маємо реакцію відомства. Там пообіцяли найближчим часом відремонтувати покрівлю та усунути небезпечні пошкодження. Цього тижня в Мукачеві кількість хворих на ГРВІ зросла більш ніж на 20%. На гострі респіраторні вірусні інфекції захворіло 574 особи, більшість – дітей, 301 випадок. У Мукачівському районі на ГРВІ занедужало близько 400 місцевих жителів, з яких більше половини – діти. Порівняно з минулим тижнем кількість хворих збільшилася на 22%. Випадків захворювання на грип в Мукачеві та районі поки немає, зазначають епідеміологи. Загалом, з початку епідемічного сезону в Мукачеві зареєстровано більше 7 тисяч випадків ГРВІ. В районі на гострі респіраторні інфекції вже перехворіли близько 4 тисяч місцевих жителів. У навчальних закладах міста та району триває карантин. З початку епідемічного сезону в Україні медики офіційно зафіксували смерть 26 людей від ускладнень грипу. Ніхто з хворих не мав щеплення від нього. Наразі епідемії немає, однак кількість хворих лише зростає. Захворюваність на грип та ГРВІ в Україні перевищила епідемічний поріг на 55,5% і має середню інтенсивність. Центр громадського здоров'я наголошує, що в Україні є вакцина, тому можна робити щеплення. Втім, з 1 жовтня це зробили лише 236 343 людини. Вірус розповсюджується повітряно-крапельним шляхом при прямому та непрямому контакті. Як правило, його клінічні симптоми схожі з симптомами сезонного грипу. Але клінічна картина варіюється в широких межах – від безсимптомної інфекції до важкої пневмонії з летальними наслідками. Через спалах високопатогенного пташиного грипу, який зафіксували у Вінницькій області в січні, заходи щодо посилення біобезпеки запроваджують на території всіх регіонів України. Так, у деяких областях, зокрема, пройдуть позапланові перевірки птахофабрик. Найближчим часом до таких заходів планують вдатися в Закарпатській. Таку постанову було ухвалено на засіданні надзвичайної протиепізоотичної комісії в Мукачеві. Позапланові перевірки триватимуть до 31 березня. Окрім того, в подальшому при організації фестивалів і ярмарок не допускатимуть до реалізації продукцію невизначеного походження без необхідних супровідних документів. Також планується вжити низки заходів щодо недопущення несанкціонованої торгівлі, зокрема, живою птицею та продуктами птахівництва. В обласному центрі пройшло засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Першим питанням члени виконкому погодили програму розвитку та вдосконалення цивільного захисту в Ужгороді на 2020-2024 роки. Документ ще внесуть на розгляд сесії міської ради. Фінансування програми на 2020 рік передбачене в розмірі трохи менше 20 мільйонів гривень. А на програму підтримки обдарованої молоді міста Ужгорода на 2020-2022 роки передбачили 550 тисяч гривень.
Окрім того, члени виконкому підтримали проєкт рішення про організацію громадських робіт у 2020 році в таких установах та організаціях Ужгорода, як медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя» і департамент праці та соціального захисту населення. Підтримали на виконкомі закріплення територій обслуговування за закладами освіти міста. Рішення стосується закладів загальної середньої освіти, а також закладів дошкільної освіти та НВК, в складі яких є дошкільні групи. Прийом заяв на зарахування в заклади освіти Ужгорода на 2020-2021 навчальний рік розпочнеться 2 березня 2020 року. Бюджетні підсумки 2019-го, продовження ремонтів доріг у місті та новий амбітний проєкт відновлення Замкової гори – все це головні теми першої в цьому році сесії Хустської міської ради. Більше про засідання дивіться у наступному сюжеті. Більше сотні питань порядку денного розглянули депутати Хустської міської ради на першому цьому році сесійному засіданні. Серед них – бюджетні асигнування, продовження низки реконструкцій муніципальних доріг та врегулювання земельних відносин. В основному ми по бюджетним питанням заслухали звіт начальника управління фінансів Марини Григорівної Глеба. Це як ми спрацювали в 2019 році, але це вже історія. Трошки у нас було надпланових доходів. Це, грубо кажучи, порядка 3,5 мільйона, де ми закриваємо борги по виконаних роботах за той рік. Це вулиці Петровську, вулиця Гойда і вулиці Миколи Грицака. Трошки деякі проєкти ми невеликі кошти повиділяли на ці питання. Багатий розділ у нас був рішень по земельним ділянкам. Іде мова про те, що продовжується викуп земельних ділянок там, де є власність у громадян міста Хуста. Ми до цього підходимо дуже позитивно, бо це дає нам можливість поповнити бюджет міста Хуста. Це дуже серйозне питання. І тому десь порядка 6 підприємців, які вирішили викупити, значить, ми проголосували, а це ні много, ні мало, порядка 5 мільйонів гривень поступить у лютому місяці у бюджет міста, що нам дасть можливість по наслідкам першого квартала зробити розподіл і повиділяти ці кошти на ті соціальні проєкти, де ми плануємо в цьому році їх деякі завершати. Це і розпочинати. Це наші школи, це наші садочки. Пріоритет освіти в цьому році ми зберігаємо і надалі. Також міський очільник озвучив про початок першого етапу проєкту з відновлення дороги до Замкової гори. Ми домоглися і за допомогою угорських колег і словаків. У нас зараз розпочинаються роботи і вже розпочалися по дорозі по замку дуже серйозні два проєкти. Перший проєкт у нас – це із угорцями, це підніжжя Замкової гори, де ми повністю хочемо благоустроїти площадку. Додатково там у нас буде збудований невеликий фонтанчик, будуть поставлені нові світильники, лавочки, це по під Замкової гори до виходу і поставлена бурківка і заасфальтована дорога до виходу на вулиці Івана Франка, де ми ще недавно встановили світлофор на перетині Франка вулиці. Ця частина за мостиком, де буде розміщена стоянка для автобусів і для машин, це для наших іноземних гостей, туристів, це для наших хустян, це будь-хто, хто захоче там приїхати і відпочити. Традиційно цього дня депутати розглянули і питання виділення одноразових грошових допомог громадянам, які опинились у складних життєвих обставинах. Подвійне множинне громадянство – реальний стан, виклики, реакція держави та суспільства. Така тема об'єднала за круглим столом у Закарпатській ОДА представників влади, МЗС України, дипломатичних місій, експертів, народних депутатів, науковців, журналістів та громадськості. Всі за та проти чула моя колега Ірина Ковальчук. Аби обговорити аспекти подвійного громадянства, їх ризики та виклики у світлі реалізації угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом, проаналізувати особливості моделі суверенного розвитку країн-членів ЄС та постреволюційної України, враховуючи російсько-український конфлікт щодо анексованого Криму та тимчасово окупованих районів країни, у Закарпатській ОДА організували круглий стіл.
Закон, який роками зроблявся експертами та діаспорою українською, зараз є президентським і позачерговим. Можливо дати мільйон наших громадян по всьому світу можливість бути з Україною. Можливість бути в Україні і не боятися, що по поверненню додому або оновленню свого українського паспорту в них хтось постарається там їх в тюрму закинути, або забрати в них інший паспорт, який вони через реальність українську змушені були на певний час поставити в сторону. Мова йде про ініційований президентом України законопроєкт номер 2590 про внесення змін до деяких законів України щодо питань громадянства. Питання біпатризму, воно дуже неоднозначне, особливо на тлі російської агресії. І потрібно врахувати всі ті виклики і загрози, які воно може принести до України. Але і врахувати той досвід міжнародний, який позитивний існує з вирішенням цього питання. 85% всіх країн на сьогодні тією чи іншою мірою визнають або допускають подвійне громадянство. 90% натуралізованих громадян України, за оцінками німецької сторони, а це принаймні 100 тисяч осіб, це люди, які зберігли українське громадянство. Найбільше випатрили – це громадяни Польщі, на другому місці – громадяни Росії, на третьому місці – тільки Туреччина. Приділили увагу фахівці і регіональному аспекту множинного громадянства. Так, області, що знаходяться на кордонах України і ЄС, такі як Закарпаття, перш за все відчувають неврегульованість законодавства. Однозначно, що і держава, і громадяни України зацікавлені в тому, щоб дати дозвіл, можливість отримати подвійне громадянство. Тому що, ну, на жаль, на сьогоднішній день мільйони українців заробляють на життя, на сім'ю за кордоном. Я вважаю, що і для України, і для громадян України доцільно б було дозволити подвійне громадянство. Щодо безпеки, це питання досить складне, бо досвід український з Кримом показує, що є небезпека. Але є прагнення України до Європи. І статті 8 закону, де йдеться про підстави для втрати громадянства України, видаляється норма, що підставою для втрати громадянства України є добровільне набуття громадянства іншої держави. Це те, що стосується сотень тисяч громадян України, які працюють за кордоном. Обговорили також досвід різних країн щодо врегулювання питань, пов'язаних із множинним громадянством. Нести досвід певної країни на ситуацію в Україні неможливо. Чому? Будь-яка європейська країна, яка має інститут множинного громадянства, а скоріше дозволяє його чи не заперечує в своєму національному законодавстві, не сформувала ставлення до цього інституту в конкретних політичних міжнародних умовах. Такі умови, які має тепер Україна, напевно, немає чи не мала після Другої світової війни жодна європейська держава. У результаті експертної дискусії сформулюють пропозиції щодо підготовки та подальшої імплементації законопроєктів з легалізації множинного громадянства в Україні. В Ужгороді у браконьєрській петлі загинула лисиця. Відповідні світлини в соціальній мережі поширила місцева жителька. Мертву тварину в зашморгу ужгородка виявила в неділю поряд із стежкою в лісі, що біля ужгородського мікрорайону Шахта. Жінка подумала, що тварину повісили. Однак і на цьому, наголошують також коментатори, йдеться про сільце, які часто встановлюють браконьєри. Нерідко в таких путах тварини гинуть марно, бо ті, хто встановлював петлі, оглядають їх нечасто. При цьому тварина помирає важкою смертю. Нагадаємо, в Україні за браконьєрство і жорстоке поводження з тваринами – кримінальна відповідальність. Наше життя сьогодні неможливо уявити без електроенергії. Практично в кожній домівці є електроприлади, які полегшують наше життя. Разом з тим, їхня неправильна експлуатація може стати причиною великої біди. Ми вже розповідали про електрообігрівачі. Нині йтиметься про подовжувачі. Минулого тижня ми вже розповідали про перевірку дотримання вимог пожежної та техногенної безпеки на об'єктах з масовим перебуванням людей в Ужгородській школі-інтернат з поглибленим вивченням окремих предметів. В ході обстеження було виявлено кілька порушень, одним з яких стало використання подовжувачів. Це
це порушень правил пожежної безпеки розділ 4.1.8, це використання подовжувачів. Як я вже говорив вам, там вони заборонені взагалі законодавством. Згідно з названим інспектором розділом 4 пунктом 1.8 правил пожежної безпеки, улаштування та експлуатація тимчасових електромереж забороняється. Виняток можливий лише у двох випадках. Є тільки два випадки, за яких можна використовувати. Це для ілюмінації і на випадок ремонтних робіт. Ми запитали від мукачівців, чи користуються вони подовжувачами і чи можна обійтися без них. Безперечно, з техніки безпеки їх не бажано використовувати, але інколи доводиться. У нас всього один подовжувач, невеликий, такий 2-метровий для комп'ютера, а так багато розеток маємо у квартирі і немає потрібності їх використовувати. Майже ні. Ні, ні, вони мені не потрібні. Куди мені? Так що дякувати Богу, я пользуюся без них. Ні, в мене багато не є техніки. Холодильник, камера, стиралка, телевізор. Ну, розетка шнура короткі. На камері, на вшиткому короткі шнури треба удлинителі. Більшість опитуваних подовжувачами все ж таки користуються. Це й зрозуміло, адже розеток на таку кількість техніки, яка зазвичай є в оселі пересічного громадянина, а це лише на кухні – електрочайник, витяжка, духова шафа, тостер, котел, мультиварка і так далі – може не вистачити. Проте за можливості інспектори кажуть, що від цих приладів краще відмовитися. Їхня несправність може стати причиною великої біди. До прикладу, за однією з версій, саме зламаний подовжувач в грудні минулого року спричинив пожежу в Одеському коледжі економіки, в результаті якої загинуло 16 осіб. В Україні на 33% виріс індекс щастя. Так, на кінець 2019 року 51% українців вважали себе щасливими, і тільки 18% вважали своє життя нещасливим. Про це свідчать дані міжнародного опитування Gallup International, яке в Україні проводив Київський міжнародний інститут соціології. Таким чином, індекс щастя склав 33% проти 8% у 2017 році, а в 2018-му це запитання в Україні не ставилося. Дослідження проводиться з 1947 року в 46 країнах світу, зокрема й в Україні. Додамо, що в минулому році в рейтингу світового індексу щастя Фінляндія посіла перше місце, а Україна – 133-тє. Цим повідомленням я завершую випуск новин. А що чекає на вас у завтрашньому, 13 лютого, дізнаєтесь за мить. Феєрична постановка «Історія Пинті Велета». Засідала сесія міської ради. На цьому у нас все. Зверніть увагу, внизу екрану є посилання на наш сайт та на сторінки в соцмережах. Там ви можете знайти більше інформації. Я ж бажаю вам гарного вечора, а вже завтра о такій самій порі буду готова розповісти вам більше новин України та Закарпаття. Побачимось!